Всім привіт! Сьогодні я приготую булочки синабони на заквасці Левіто Мадре. Соковиті, ароматні і пухкі. А секрет цієї випічки у чудовій заквасці Левіто Мадре. Подивіться, яка вона красива. До речі, кому потрібна така закваска, звертайтесь за посиланням в описі під відео. Там же буде рецепт у письмовому вигляді, інгредієнти та їх кількість. Ну що, давайте приготуємо ці чудові булочки без дріжджів. Спочатку відбираю закваску, подивіться, яка вона пориста. Додаю молоко кімнатної температури, у мене домашнє. Просійне звичайне біле борошно вищого гатунку і замішую тісто до однорідності, щоб воно добре і повністю зволожилося. Друзі, я одразу хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати та підписатись на канал, щоб не пропустити черговий корисний рецепт на заквасці. Накриваю і залишаю тісто на 12-14 годин, поки опара не збільшиться у 3 рази. Температура в кімнаті у мене 18-19 градусів. Врахуйте це. Якщо у вас вище, то опара підійде швидше. Стежте за цим. Друзі, а якщо комусь усе здається складним чи незрозумілим, ставте запитання. Звертайтесь за підтримкою, посилання в описі під відео. Минуло 12 годин, видно, як опара збільшилася. Яка вона м'яка, мов слайм. А подивіться, яка вона пориста, краса. Додаю м'яке вершкове масло, цукор і борошно. Одне велике яйце. Раджу яйця одразу не додавати прямо в борошно, а розбивати його в окрему мисочку, і якщо з ним усе добре, можна додавати. Бо трапляється різне. Може попастися зіпсоване. Хоч у мене домашні свіжі яйця, але таку звичку краще виробити. Додаю в тісто яйце, сіль і тепер добре вимішую тісто спочатку лопаткою, а далі руками. Тісто потрібно добре вимісити до гладкості, але не перестаратися. Міситиму приблизно 15 хвилин із перервою у 5 хвилин. Так легше вимішати тісто і без зайвих зусиль. Залишаю тісто відпочити на 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, вимішую тісто далі, поки воно не стане гладким. Хоч тісто й не надто вологе, все одно трохи його відіб'ю. Так швидше вимість. Ну а якщо у вас не виходить відбивати, не біда. Вимішуйте отак, розтягуючи його, як це роблю я. Формую тісто в шар, подивіться, тісто вже гладеньке. Перекладаю його в миску, накриваю і залишаю на ферментацію, бродіння при кімнатній температурі, поки тісто не збільшиться у 2,5-3 рази. Нагадаю, ріст залежить від температури у приміщенні. Чим вище, тим швидше. Чим нижче, тим повільніше. У мене це зайняло приблизно 3 години, при температурі 19-20 градусів. Добре і ретельно перемішую цукор з корицею, щоб кориця рівномірно розподілилась по цукру. Цукор у мене тростниковий, але якщо такого немає, можна замінити на звичайний білий цукор. Минуло 3 години, як я вже казав. Тісто чудово вибордило і дуже добре піднялося у 3 рази. Воно м'якеньке, але водночас пружне. Присипаю стіл невеликою кількістю борошна і перекладаю тісто. Подивіться, яке воно пористе. Розкатую тісто розміром 60х40, це розмір моєго килимка, товщина приблизно до 5 мм. Далі змащую всю поверхню тіста розтопленим вершковим маслом, дуже ретельно та рівномірно. Посипаю зверху цукром із корицею і руками рівномірно розподіляю по всій поверхні. Якщо цей рецепт буде корисним для вас, будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Також можете фінансово підтримати канал, усі посилання є в описі під відео. Це дає змогу мені знімати більше нових рецептів.
Скручую тісто в рулет, защіпую шов, форму для випікання змащую вершковим маслом, розрізаю рулет на 12 рівних частин і викладаю все у форму для запікання. Друзі, хочу вас попросити, як вам моя подача інформації? Чи все я пояснюю зрозуміло? Можливо, у вас є якісь пропозиції? Напишіть у коментарях. Накриваю булочки рушником і залишаю при кімнатній температурі на годину-півтори для розстоювання. Минуло 1,5 години, сінабони чудово підійшли. Відправляю їх у розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Без конвекції, нагрів верх-низ. Дістаю, і поки вони трохи охолонуть, приготую крем, яким буду покривати сінабони. Для цього беру сир маскарпоне, або можете взяти Філадельфію, 40 грамів цукрової пудри і збиваю міксером. Довго збивати не потрібно, щоб крем не перетворився на масло. Консистенція виходить чудова. Тепер дуже добре змащую гарячі булочки кремом. Яка краса! Напишіть, а як вам? Які вони м'якенькі, повітряні та ароматні, смакота. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео.